Ну, ви як сім'я, якщо б у вас уявить, ви стали, виграли все, що можна, у вас величезні контракти, ви фінансово забезпечені повністю. От де б ви бачили б своє місце для проживання? Та в Україні, певно, що. На рахунок міста сказати не можемо. Ну, в принципі, хотілося б чогось, певно, краще, якоїсь кращої країни, тому що все-таки в нас в Україні взагалі, ну, нелегко жити. Навіть ми розглядаємо це в плані того, що як будуть якісь діти, і от так же само ми б захотіли віддати свою дитину в спорт, ну, я б задумалась, чи віддала би я в Україні свою дитину в легку атлетику. Ну, от, дійсно, я б задумалась, тому що я пройшла цей шлях, і так, як в нас відносяться до спорту, так, як нас фінансують, так, як взагалі все це відбувається, і коли я бачу... Міш, ми зараз от прийшли в місце, де ти фактично народився як спортсмен, скажімо, де твої перші тренування відбувалися. Це оцей зал квадратних метрів, тут десь 20-30 квадратних метрів і три тренажери, так? Ну, типа тренажери. Коли мої конкурентки з сектора, як їх фінансують і забезпечують, та ж сама Німеччина, Англія, ну, без різниці, там Шотландія, Італія і будь-які інші, там, які країни можна назвати з Європи, ну це просто, це навіть не порівнюється. Небо і земля. Зовсім різне відношення до спорту. Тобто, якщо не тільки в плані фінансування, та навіть і люди зовсім по-іншому сприймають спорт. Популяризація, там люди... Тобто всі приходять на змагання, люди платять гроші, щоб просто подивитися плавання. Тобто в Римі ми кожен рік літаємо в Рим на змагання, і кожен рік трибуни повністю забиті. Купити там квиток за там 20 гривень чи безкоштовно прийти на змагання, вони ж теж не ходять. Тобто це більше якби людям треба тут щось змінювати. Це має... все починається з голови, як то кажуть. Як школи, риба гниє з голови. Якщо з самого дитинства наші, ті, хто там сидять, будуть говорити, що... Ну, про спорт, хоч якось буде говорити про спорт. Ну, в школі елементарно, коли це буде дітям прививатись, а не так, що ти прийшов на урок фізкультури, 50% дівчат, а то і всі 70 просто сидять на лавочці, хлопці намагаються якісь пограти в футбол, а вчитель фізкультури просто байдуже на те, хто щось займається. Ну, собі сидить, собі пішов, покурив. Тобто діти навіть не сприймають це як за урок. Це от просто такий от халявний урок, який можна відбути. Якби можна це піднімалося на державному дійсно рівні, тобто до цього якось відповідальніше ставились, прививалися, щоб коли навіть ці діти будуть виростати, вони потім будуть прививати своїм дітям. На жаль, ну, немає от в інших країнах діти ходять в басейн на уроки, yeah. Урок фізкультури, тобто там іде не 45 хвилин, а може там вони поїхали, поплавали, вернулись. Тобто як два уроки, наприклад, займає на стадіон. Чи взяти Америку, як там ідуть, там в школі йде спорт, получають спортивні стипендії, через баскетболи, футболи, атлетику, ну через абсолютно через все. Тобто, дуже там багато українців-плавців виїжджають в Америку. І атлетів теж пропонують, тому що там зацікавлені, там іде от прививається з цих діток, повністю там прививається спорт. Там дуже розвинутий шкільний спорт, тобто там, ну, окремі чемпіонати між університетами, між школами, які... Школами, це дуже в них... Да, якщо ти там перейшов, там три дивізіон, А, Б, С, там перший, другий, третій. Якщо ти з другого перейшов в перший, ну так все, то в тебе зразу і стипендія виростає. Тобто, тобто це розвивається на державному рівні. Окей, я мільярдер, наприклад, уявіть собі. Я... Клас. Да. Я собі прийшов до вас от в гості і сказав: Міша, Маріна, все правильно ви кажете, все круто. У мене Джеф Безос, це мій там дядько, якийсь троюродний, він десь там з корні. Він мені там наслідство дав пару відсотків акції Amazon, і от якби прилетіло мені. Давайте з вами забамбурим в Рівному, зробимо там спортивний центр, піднімемо цю всю історію. Що починати? От, окей, є гроші, є фінанси, є гроші. Що починати? Ну, треба побудувати інфраструктуру, да, перше? Звичайно. Якщо в нас трішки в Україні зі стадіонами стало дійсно краще, що от за останні роки я наблюдаю, що це дійсно такий плюс. Так, да, воно рухається так зовсім потихеньку, але воно рухається. А ось взяти, наприклад, манежі, у нас проблема велика. Тобто у нас є лише один манеж в Україні, який дійсно може приймати чемпіонат України, і це Суми. І все. Тобто більше манежів немає.
Тому, як би сказати, якби от хтось запропонував, сказав, що от можемо вкласти якісь гроші, звичайно, би це хотіли забезпечити елітних спортсменів, тому що елітні спортсмени, вони просто в Україні, якби, скажімо так, кинуті. Виживають. Давайте тут реально, виживають спортсмени? Виживають. Ну, от, наприклад, в мене вдома, в мене манеж, тобто до нас приходить хтось з якихось інших областей і каже, о, та ваші умови, хоча насправді у нас такий манеж, хтось без якоїсь іншої України подивився. Та я зажовтий манеж, в мене... І би сказав, боже, мій милий, як ви тут вже тренуєтесь? Тут можна вже щось підготуватись, зробити? Плавання завжди, всі чемпіонати показуються на Євроспорті. Тобто вони... Ну, не кожен має можливість. Вони... По загальнонаціональних каналах не показують. А по... от плавання вважається взагалі одним із самих популярних видів спорту. І... Я не розумію, чого у всіх країнах показують, у всіх країнах це дійсно люди просто дивляться. І я приїхав в Мілан на змагання, і я не міг пройти до розминки. Зі мною люди ставали, дьоргали, фоткалися. Ну, тобто, да. Вони дивляться, вони це показують. Тобто, ну... Там тебе реально більше знають, ніж тут. Да. Тобто я людина, українець, який є суперником їхнього полтін'єрі, вони зі мною фотографуються, щось питають, щось цікавляться. Я не розумію, чого так. І якщо говорити про наше місто, то в Рівному багато хто не знає, хто такі... У нас в Україні багато хто не знає, хто такі насправді спортсмени. Ну, є спортсмени, є. Хтось щось виборює, та й фіг з ним. У нас спорт в Україні взагалі не розвинутий. У мене... От в Інстаграмі там 8,5 тисяч підписників, із них скільки ми сьогодні? 70% з Італії. Да. Італія і з України тільки там, по-моєму, менше 5%.